Ми підготовка до опалювального сезону розпочинається щороку одразу після закінчення поточного опалювального сезону, тому, звісно, вона триває. Ми вже зробили левову частину робіт по підготовці. Це і заміна трубопроводів, і ремонт котлів в наших котельнях. І ми оновлюємо насосне обладнання, яке так чи інакше виходило з ладу під час минулорічних блекаутів. І саме тому, що ми очікуємо ще одну складну зиму, і так може статися, що вона буде ще складніше. Тому, звісно, ми дякуючи нашим закордонним партнерам, які надають нам безперервну підтримку з обладнанням тим чи іншим, оновлюємо наше обладнання на котельнях, замінюємо електричну групу, насосну, оновлюємо все інше для того, щоб витримати, щоб мати запас міцності перед тією зимою, яка нас очікує. Завдяки, знову ж таки, хочу подякувати нашим закордонним партнерам, надали нам безпрецедентну підтримку генераторами. Ми ось на цьому тижні отримали останні 43 генератори. Ми сьогодні робимо все, що від нас залежить, для того, щоб ця зима була для наших споживачів такою ж, як і минулорічна, коли ми працювали 24/7, незважаючи ні на обстріли, ні на блекаути, всі наші котельні працювали, і ми робимо сьогодні для цього все, щоб навіть, все і навіть більше, я так можу сказати.